Вітання всім глядачам М-студіо в ефірі. Вечірній випуск новин. Мене звати Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки понеділка, 3 серпня. Сьогодні у випуску. Адаптивний карантин, зони та обмеження, питання на часі, робота ДНЗ. Храм об'єднує, святкова літургія. Відзначили кращих, шкільне прощання. Станом на 9.00 3 серпня в Україні 73 158 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. За минулу добу виявлено 990 нових. На Закарпатті ж кількість захворювання на коронавірус зменшується. За даними МОЗ України, в області за минулу добу виявлено 51 випадок інфікування. Одна людина померла та 34 одужали. Загалом за час епідемії в області від недуги померли 202 людей. 5318 захворіли, 2113 одужали та 6522 чекають результатів аналізів. Ми відрізняємося від зеленої зони тільки тим, що у нас заборонено відвідувати заклади так званої надання соціальної допомоги, де, як правило, знаходяться старші літні люди. Значить, до того ж, хочу звернути увагу, що зелена зона, все ж таки, зелена і жовта зона, в якій знаходиться Закарпаття, зобов'язує дотримуватись режиму масконосіння, режиму знаходження в приміщеннях не більше однієї людини на 5 квадратних метрів, необхідності постійної дезінфекції рук, необхідності використання громадського транспорту тільки в межах місць для сидіння. Відповідно до жовтої зони, в якій сьогодні є Закарпаття, дошкільні навчальні заклади, тобто дитячі садочки, можуть функціонувати. І рішенням комісії це було затверджено. У ніч на понеділок 3 серпня у селі Стрибичово Мукачівського району трапилася смертельна ДТП. Зіткнулися автомобіль ВАЗ-2115 та вантажний автомобіль Івеко. Вже відомі причини фатальної аварії. Вже встановлено, що причиною ДТП стало те, що водій ВАЗу, це 25-річний мешканець Мукачівського району, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок цього зіткнення помер один пасажир ВАЗу, ще один пасажир і водій цієї автівки доставлені в лікарню. Вже встановлено, що водій ВАЗу перебував в стані алкогольного сп'яніння. В його крові виявлено 2,47 проміле алкоголю. Наразі його затримано в порядку статті 208 КПК України та поміщено до ізолятора тимчасового тривання. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. У справі призначено низку експертиз і триває досудове розслідування. За вихідні на Закарпатті зупинили майже два десятки п'яних водіїв. За перші серпневі суботу і неділю працівники груп реагування патрульної поліції Закарпатської області задокументували факти керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння в Ужгородському, Мукачівському, Рахівському, Свалявському, Берегівському, Тячівському районах. Ще чотирьох п'яних водіїв виявили працівники обласного управління патрульної поліції. Складені на правопорушників адмінпротоколи правоохоронці скерують до суду для прийняття остаточних рішень. Новий рекорд. На Одещині затримали понад 56 кілограмів наркотичних речовин з Еквадору. У морському порту Південний прикордонники затримали рекордну партію кокаїну. Приблизна вартість вилученого – 200 мільйонів гривень. Товар перевозили у контейнері з бананами, які прибули з Еквадору, повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Кокаїн розфасували у 47 брикетів і заховали у вентиляційних люках. Кожен брикет мав фірмове маркування у вигляді літер та цифр. А це свідчить, що він належить до певного наркосиндикату. Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Адаптивний карантин в Україні продовжено поки до 31 серпня, аби не перевантажувати систему охорони здоров'я та уникнути піків захворюваності на коронавірус. Про це повідомив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко під час візиту на Закарпаття. З 3 серпня почали діяти нові правила. Так, залежно від епідеміологічної ситуації щодо поширення COVID-19, всі регіони будуть віднесені до однієї з чотирьох зон – зеленої, жовтої, помаранчевої або червоної. До кожної передбачені свої обмеження. Наразі Закарпаття потрапило у жовту зону. Що це дає краянам, розкаже Ірина Ковальчук.
Закарпаття у жовтій зоні згідно з новими правилами адаптивного карантину, запроваджені в Україні з 3 серпня, які діятимуть до кінця місяця. Краяни поки не розібралися у нововведенні. З поняття я взагалі не при ділах. Не знаю. Ну, это означает, что у нас, помимо тех ограничений, которые были для зеленой зоны, у нас еще дополнительно остается масочный режим. Это первая дистанция остается. Вот. Со школой там вопросы пока непонятно. Очевидно, значит, в кафе работают, но в ограниченном режиме. В транспорте тоже в масках. Наверное, перед красной, я так думаю, перед червоной зоной. Получается так, что людям уже можно посещать какие-то там, скажем, вот какую-нибудь сауну там или санатории. Говорят вот, друзья мои, что все санатории заполнены у нас в Закарпатье. И хоть некуда, все едут сюда к нам. Так что вот это вот, наверное, все-таки улучшение какое-то. Будем надеяться, что дети будут ходить в школу, а не онлайн. Я с трудом розумію, бо темп... то, що я слухала раніше, я щось про одне думала, потім вони змінили, скажімо, підхід, я не знаю. Но я би дуже хотіла, щоб Закарпаття було в зеленій зоні. От. І вам цього бажаю, і всім нам того бажаю, і щоб Україна теж повністю була в зеленій зоні, а за нею і весь світ. Зелена, жовта, помаранчева та червона – чотири зони передбачені новими правилами адаптивного карантину залежно від епідеміологічної небезпеки поширення COVID-19. Визначені вони Міністерством охорони здоров'я на основі чотирьох критеріїв. Завантаження з ліжок не більше 50%. Це 11% так звана інцидентність на 100 тисяч населення виявлених випадків. Це динаміка зростання не більше 10%. І четвертий – кількість тестів, не менше 24 тестів, також на 100 тисяч населення. Усі регіони України будуть поділені на зони, кожна з яких має свої карантинні обмеження. Так, зелена зона передбачає проведення масових заходів не більше людини на 5 квадратних метрів, кінотеатрі із заповненістю 50%, пасажирські перевезення громадським транспортом у межах сидячих місць. Якщо область у жовтій зоні, як, до прикладу, Закарпаття, то додаються до обмежень зеленої зони ще й заборона відвідування установ соціального захисту. Мораторій або заборона відвідування місць, в яких знаходяться люди старшого віку. Тобто так звана критична або небезпечна категорія, небезпечна для них в першу чергу. Це так звані хосписи або центри надання соціальної допомоги, де є люди старшого віку, які в першу чергу потрапляють під небезпеку буде захворіти. Крім того, у нас були деякі обмеження, які стосувалися виключно нашої області, і були прийняті рішенням регіональної комісії ТЕБ-ТНС. В першу чергу всіх хвилює питання щодо дитячих садочків. Про відновлення діяльності ДНЗ – це тема окремого сюжету. Що стосується помаранчевої зони, то тут до обмежень жовтої зони додаються заборона діяльності закладів розміщення, крім готелів, розважальних закладів, ресторанів у нічний час, спортзалів, фітнес-центрів, закладів культури, таборів, планової госпіталізації в лікарнях, а також обмеження масових заходів людини на 20 квадратних метрів, але не більше 100 осіб. А червона зона передбачає додаткову заборону громадського транспорту, відвідування закладів освіти, діяльність торгово-розважальних центрів, кафе та ресторанів. Варто додати, для всіх зон масковий режим у громадських місцях та дотримання дистанції. З суботи 1 серпня в Україні дозволено працювати дитячим таборам. Проте це не означає, що функціонувати можуть всі без виключення заклади. У МОЗ заявили, що відкриття конкретного табору залежатиме від того, у якій із чотирьох карантинних зон він перебуває. Дозволять працювати лише таборам, що розташовані у зеленій і жовтій зонах. У помаранчевій та червоній дитячі заклади відпочинку не відкриють. Нагадаємо, Закарпатська область наразі знаходиться у жовтій зоні. Коли запрацюють садочки? Актуальне питання, яке турбує чималу кількість українських родин. Вхід Закарпаття у жовту зону дозволяє роботу ДНЗ. Проте у краї ще діє заборона обласної комісії ТЕБ та НС. Як вирішить це питання та коли дітлахи почнуть відвідувати улюблені групи, дізнавались мої колеги. Заборона роботи ДНЗ під час карантину стало справжнім випробуванням для закарпатських сімей. Адже, аби працювати і утримувати домочадців, дітей нянчили по черзі або залучали бабусь, дідусів, інших членів родини, чи наймали няню, що у кризу далеко не всім по кишені. Тож питання, коли запрацюють садочки, наразі вельми актуальне для краян. Хотіли б, щоб запрацювали, але... Як то вам кажуть, трошечки лячно, щоб дитинка не захворіла, але хочемо, так. Я не працюю, я інвалід другої групи, а й бо дуже хочу, щоб моя дитина пішла в садик. Бо вдома вже криша їде. І в дитини, і в мами. Я сама, в мене немає чоловіка, я сама воспитую дитину і сама з нього гуляю. Пора би вже давно.
звісно, людям вже треба на роботу теж ходити. Тож треба відкривати. А як ви викручуєтесь? Ну, коли як. Тож теж життя все. Ніхто не застрахований від хвороб і тому подобне. Нам ще поки зарано, але я знаю, що подруга дуже чекає, коли відкриється, тому що ні на роботу нормально в звичайному режимі не сходиш, ні якось, якийсь час по господарству не приділиш. Так що, да, чекають, коли відкриються. З 3 серпня вступили в дію нові правила адаптивного карантину, згідно з якими Закарпаття увійшло до жовтої зони, що дозволяє роботу дошкільних закладів. По формату постанова, яка була прийнята урядом, і рішення по розділенню віднесення Закарпатської області до жовтої зони, ми в понеділок проведемо комісію ТЕБ-ТНС нашу регіональну і відмінимо всі обмеження, які були, для того, щоб передати всю повноту відповідальності і прийняття рішень на регіональну, на державну, вибачте, комісію ТЕБ-ТНС. Тобто, якщо 3 серпня на засіданні регіональної комісії ТЕБ-ТНС знімуть заборону на роботу ДНЗ, оприлюднять рішення, то з вівторка середи садочки відкриють свої двері. Варто сподіватися, Закарпаття втримає позитивну статистику захворювання на коронавірус і залишатиметься у жовтій чи навіть зеленій зоні. Відповідно до урядового розподілу субвенцій з державного бюджету для розвитку окремих територій, Тячівський район отримає 3 мільйони гривень. Серед робіт, які проводитимуть за ці кошти, і ремонт покрівлі та фасадів частини будівлі Тячівківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. На якому етапі реконструкція зараз – у сюжеті моїх колег. У відповідь на звернення народного депутата Василя Петьовки до уряду Рахівщина і Тячівщина отримають кошти державної субвенції для благоустрою. Згідно розподілу на ці потреби, районний бюджет Рахівського району отримає 4 мільйони, а Тячівського – 3 мільйони гривень. Окремо 1,5 мільйона Вільховацька ОТГ та Тячівська ОТГ. Серед робіт, які виконають за кошти субвенції, і капітальний ремонт покрівлі та фасадів частини будівлі Тячівківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Кошторис на вартість 2 мільйони 400. Були проведені всі відповідні процедури. Дякуємо нашому народному депутату Василю Васильовичу, він посприяв, тому є 1 мільйон коштів. Ми вже отримали постанову, відповідний документ Кабінету міністрів. 1 мільйон гривень було виділено на капітальний ремонт і утеплення фасадів школи в Тячівці. Перекриваємо кришу. Одна частина повністю ремонтується, один участок тільки перекриваюся металом, ну. Далі будемо фасади робити, почиво, ну. От мостки всі будуть це робити на кромзданні. Пандус, вхід головний буде там. Як кажуть місцеві, ця школа давно потребувала ремонту. Деякі роботи вдалося зробити за минулі роки, тому зараз школа на фінішній прямій до повної реконструкції. Це була школа постійно в 56-х роках, вона була занедбала. Благодаря нашим керівникам і нашій громаді Іван Іванович Ковач, і таким, як Іван Федорович, і таким, як Василь Васильович Петьовка, у нас пішов здвиг у школі. У нас є прекрасно багато дітей, учнів, у нас дуже прекрасні дітки. У нас, дивіться, школа, зараз скажу так, дала друге дихання. Ремонтні роботи планують завершити вчасно і сподіваються, що 1 вересня дітлахи сядуть за шкільні парти в оновленому приміщенні. У горах Закарпаття туристка опинилася у безпомічній ситуації. 2 серпня о 14:02 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту різко погіршився стан здоров'я 45-річної жінки з Ужгорода. Вона піднімалася на гору Пікуй, що на Воловеччині, у складі туристичної групи. Раптово в жінки сильно впав тиск, і вона не змогла йти далі. Тоді інші учасники походу зателефонували за номером 101. Для надання допомоги туристці задіяли фахівців гірських пошуково-рятувальних відділень села Пилипець та села Нижні Ворота. Жінці надали невідкладну допомогу і передали працівникам екстреної медичної допомоги села Біласовиця, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області. У горах Рахівщини на Чорногорському хребті біля озера Несамовите встановили дзеркало. Цікавою знахідкою поділився користувач Фейсбуку Леонід Кирилюк, прокоментувавши: «Придивися, раптом ти став свинею, залишивши сміття. Подяка тим, хто дзеркало прилаштував. А ти непотріб донизу забрав?» Очевидно, дзеркало встановили, щоби туристи, які відвідують гори, не залишали сміття. Подивилися в дзеркало і дали собі відповідь, хто вони є. В селищі Ясіня на Рахівщині з нагоди Дня пам'яті пророка Іллі в місцевому Свято-Іллінському храмі пройшла божественна літургія, на яку завітав єпископ Ужгородський та Закарпатський Варсунофій. Більше про свято та як його відзначили в громаді, дізнаєтесь за мить.
2 серпня православні християни відзначали День пам'яті святого пророка Іллі. Вважається одним з найшанованіших святих поряд з Миколаєм Чудотворцем. Ілля все своє життя присвятив служінню Богові, жив у пустелі, молився та дотримувався посту. За віддану службу Всевишньому пророка забрали живим на небо у вогняній колісниці. З нагоди свята в Свято-Іллінському храмі в селищі Ясіня пройшло богослужіння за участі єпископа Ужгородського та Закарпатського ПЦУ Версонофія. Вітаю всіх, дорогі браті і сестри, сьогоднішнім святом, з Днем пам'яті святого пророка Божого Іллі. Сьогодні ми зібрались тут у Свято-Іллінському храмі в Ясіні з величною громадою, аби вшанувати престольний день, престольне величне свято цієї релігійної громади, так? Помолитися разом, звершити божественну літургію в пам'ять про великого пророка Божого. Ось, а також заради того, аби підтримати духовну громаду, морально. Вірян на богослужіння прибуло чимало, настрій святковий. На щастя, ще й з погодою пощастило. Я гість, я тут відпочиваю, а ми з отцем були на сході України, в Волновасі їздили. Я побачив у Фейсбуці, що він тут. І так, приїхав в гості, бо ми в Ясіні тут поряд відпочиваємо. Дуже гарно. Дуже. Я місяць назад був і приїхав знову, бо так якось дуже мені подобається тут. У нас так у Ясінях заведено, що ми ходимо одні до других у гості. Як був і московський патріархат, то, ну, так, така була ситуація, що всі ходили. На наш храм Юрія Побідоносця 6 травня приходять з Ясіня, ми ходимо в інші храми, які були тут. Це була така гуцульська наша традиція заведена. І так думаємо, що буде і так, і з УПЦ, і з ПЦУ, тому що так заведено спокон віків. Варто додати, що під час богослужіння владика Версонофій звернувся до очільника Хуської єпархії УПЦ Марка з проханням припинити чвари в громаді через храм. Нагадаємо, в лютому 2019 року більшість громади проголосувала за перехід до ПЦУ. Ці всі люди, які ось тут, пішли за Україною і пішли за її помісною православною церквою. Я прошу вас до примирення. Я простягую вам руку примирення і прошу її у вас взаємно. Але якщо, владико, ви цієї руки не приймаєте, прошу усіх вас, оце дорогоцінне золото, яке є наші віряни, не каламутіть його. А настоятель храму отець Володимир закликав вірян об'єднуватись і ходити до церкви, двері якої відкриті для всіх. Як опоненти наші казали, що ми не допускаємо їх до храму, то ми хочу сказати і всім вам, і люди були тут присутні, що ні для кого двері в храм не закриті. Тому ми запрошуємо всіх, нехай Боже благословення буде завжди з усіма. І, як сказав владика, ми хочемо тільки примирення і хочемо, щоб всі разом єдиними устами співати і прославляти Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Спасибі вас, Господи. Дякую вам дуже. Щорічну благодійну акцію до Дня знань з роздачі шкільних ранців, що проходила в усіх населених пунктах Тятівщини і Рахівщини, завершено. Днями подарунки для навчання отримали першокласники із села Велика Уголька. У Тячівському та Рахівському районах завершилась благодійна акція, у рамках якої кожен майбутній першокласник отримує ранці з усім необхідним для навчання канцелярським приладдям. Загалом у цих двох районах близько 3700 дітей отримали необхідне для школи канцелярське приладдя. Я маю сьогодні приємну місію вручити рюкзачки від Василя Васильовича Петьовки. За словами батьків майбутніх школярів, ранці – це щорічна неоціненна допомога для них. Адже завдяки такому подарунку виходить зекономити немалу суму коштів. Це дійсно сумки. Вони у мене, в старшого сина, теж була сумочка. Зараз 4 роки віднесу. Дуже дякуємо. Гарно Василю Васильовичу Петьовку. Це справді дійсно велика підтримка для батьків. У нас село гірське, не всі мають можливості купити хороші, якісні речі для наших першокласників. Всім хочеться мати щось хороше. А ці речі, ці рюкзаки, які повністю наповнені всім шкільним приладдям першої необхідності, є на першочерговим початком у школярів до навчання. Нагадаємо, вже 10-й рік поспіль кожен майбутній першокласник Тячівського та Рахівського районів отримує ранці з усім необхідним спорядженням. Благодійна акція проходить за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
Мукачевом пронеслася піщана буря. Природне явище вдалося зафіксувати на камеру. Пилову бурю 2 серпня зняв та оприлюднив у Фейсбуці очевидець події Іван Кохан. Чоловік зазначив, куряву він застав на автостанції міста. Місцеві жителі кажуть, таке явище з вітром у Мукачеві періодично трапляється. За певних умов вітер починає закручуватись і утворюється стовп пилу. Серпень на Закарпатті буде спекотним. Прогноз синоптиків. За даними метеосупутників, погоди та прогнозами синоптиків, наступного тижня температура повітря в Закарпатській області в день буде досягати та перевищувати позначку у плюс 30 градусів тепла. Місцями пройдуть короткочасні грози. За 130-річними спостереженнями синоптиків, найтеплішим цей тиждень був у 1917 році. Тоді температура повітря в день досягала позначки 40 градусів тепла. Підгучні оплески та шкільні мелодії. На площі Народній нагороджували найкращих ужгородських випускників шкіл. Серед них – золоті та срібні медалісти. На учнів чекали не тільки грамоти та медалі, а й грошові премії. Юлія Мещерякова – одна з найкращих в Ужгородській лінгвістичній гімназії імені Тараса Шевченка. Дівчина – золота медалістка. Каже, навчання давалось легко, адже любила освітній процес і постійно самовдосконалювалась. Тим більше допомагали батьки та вчителі. Найважче зараз – розпрощатися зі школою, адже саме з нею пов'язано чимало приємних спогадів. Важко прощатися зі школою, бо це важливий період мого життя і буде не вистачати цієї атмосфери. Не можна виділити щось одне, школа дала нам багато життєвих уроків і підготувала нас для майбутнього життя, навчила нас бути самостійними і відповідати за свої вчинки. Таких золотих медалістів, як Юлія, цьогоріч в ужгородських школах аж 85. Учні вчились всі 11 років, не покладаючи рук. Позаду – безсонні ночі, сотні перечитаних книг. Усе це заради знань і високих балів ЗНО. Загалом я здала його дуже добре, я задоволена своїми результатами. Ну, я складала 4 предмети – це українська мова, математика, англійська та біологія. Математику я склала на 187, українську мову – на 195, англійську – на 200, ну і біологію – на 198. Важко не було, мені здається, що якщо ти звикаєш працювати, якщо в тебе є інтерес до знань. Тішаться не тільки золоті медалісти, а й срібні – їх 20. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв запевняє – така розумна молодь – гордість міста. Тож найкращих відзначили ще й грошовими преміями. У нас 105 лауреатів золотих та срібних медалей. Це серед 800 випускників, які в цьому році закінчили загальноосвітні ужгородські середні школи. І це дійсно є наша гордість. Є гордість того, що ми сьогодні стоїмо поряд з такими чудовими, прекрасними молодими людьми, які вже зробили величезний вклад, тому що вони десь на один крок випереджають своїх однолітків, адже вони більше ночей не доспали, вони довше затримувалися в школах, щоб глибше вивчити цей чи інший предмет і отримати максимально глибокі знання. Щоб випускники досягали найкращих результатів у навчанні, міська влада щороку покращує умови у школах. Тут роблять капітальні та косметичні ремонти, оновлюють вбиральні, будують спортивні зали і футбольні майданчики, оздоблюють класи новітньою технікою. Я переконаний, що вони будуть успішними в цьому житті, тому що вони знають, що вони хочуть, вони вже вміють добиватися цих цілей. І я їм бажаю, щоб вони були справжніми патріотами нашого міста, Закарпаття, нашої країни. І щоб вони не переживали, що якщо навіть невеличкі невдачі у них десь будуть в житті, то обов'язково в кінці вони обов'язково доб'ються успіху. Імена усіх цьогорічних ужгородських медалістів закарбували у спеціальній книзі «Золотий літопис міста». Батьки, вчителі та представники влади побажали їм успішного вступу у вузи та щасливої долі. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Завтра ж дивіться про наступне. Аварійний міст – інспектування і рішення. Допомогти дитині – врятуємо маленького Закарпаття. Наразі це все. Бажаю вам побільше усмішок і міцного здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі!